Під дощем у Шепетівці прощаються з воїном-атовцем Олександром Тимошишиним. На Донбасі він воював добровольцем. Загинув 25 лютого під Артемівськом, де ще минулого місяця сепаратисти посилили тиск. Олександру Тимошишину було лише 30. Він виріс у сім'ї залізничників, закінчив 9 класів Шепетівської загальноосвітньої школи номер 6. Працював на Шепетівській, а згодом на Київській дистанції колії. У чоловіка лишилися дружина та двоє доньок.